Цей навчальний рік для кожного з нас був непередбачуваним. Навчив нас приймати виклики, вірити у свої сили попри все. Навчив цінувати друзів, шкільну родину, роботу вчителя. Цей рік навчив нас бути батьками, а батьків – вчителями. Бути щасливими, просто жити – це вже радість. Тож канікули нехай будуть без обмежень. Нехай вони будуть райдужні та сонячні, гамірні та яскраві, цікаві та творчі. Веселковими, а найголовніше – справжніми. Поштовхом до нових ідей і нестримним бажанням сісти за шкільну парту. Піклуйтеся про себе, бережіть себе та своїх рідних. Зустрінемося у новому навчальному році! Усе буде Україна!